Вельмишановний пане Голово, шановні народні депутати України, хочу подякувати від імені уряду України за можливість вкотре звернутися до членів українського парламенту і провідзвітувати за рік діяльності роботи Кабінету міністрів України. Хотів би розпочати з того, що, в принципі, за всю історію українського парламенту це перший річний звіт Кабінету міністрів України перед Верховною Радою України. Відповідно до процедури, ми передали звіт до профільних комітетів за 15 днів перед початком розгляду цього питання. І я вдячний членам парламенту за те, що вони активно вивчали цей звіт. Спільні наші міністри відвідували засідання профільних комітетів. І таким чином можна констатувати, що звіт Кабінету міністрів України повністю відповідає регламентній і конституційній процедурі. Наш уряд був сформований рік тому. Парламентською коаліцією. Тоді до парламентської коаліції входило 5 фракцій. Зараз до парламентської коаліції фактично входить 4 фракції. Проте міністри від всіх фракцій, окрім фракції, яка покинула парламентську коаліцію, представлені в цьому спільному коаліційному уряді. Основою діяльності уряду була коаліційна угода, яка підписувалась за результатами парламентських виборів і метою якої було формування справді проєвропейської коаліції і проєвропейської більшості, і проєвропейського кабінету міністрів. За результатами підписання коаліційної угоди була затверджена програма дій Кабінету міністрів. Тому я хотів би відзвітуватися по кожному пункту, затвердженої парламентом України і підтриманої парламентською коаліцією програми дій уряду. Я дозволю собі не використовувати політичну риторику, а на сьогоднішньому звіті вести мову виключно цифрами і фактами. Почну з того, що уряд чудово усвідомлює, що зроблено багато, але ще набагато більше треба було би зробити. І ми готові до цієї роботи, і про це наприкінці доповіді я проінформую членів парламенту. Які ключові завдання ставив для себе уряд країни протягом останніх 12 місяців? Перше основне завдання – це була фінансово-економічна стабілізація. Країна була в боргах, в країні не було коштів на казначейському рахунку, не було чим платити зарплати і пенсії, бюджет був повністю розбалансований. Тому перше і основне завдання – це соціально-економічна стабілізація. Друге – це питання національної безпеки і оборони. Ми з нуля почали формувати українське військо, і тому необхідно проводити було як реформу національної безпеки і оборони, так і в першу чергу боротися на Східному фронті проти російської військової агресії. І третій блок – це блок покрокових, складних, але правильних реформ у всіх секторах економіки – в соціальному, в безпековому, в економічному, в питаннях дерегуляції, в питаннях управління державною власністю, формування нових інститутів по боротьбі з корупцією. Я розпочну з безпекових питань. Урядом разом з парламентською коаліцією була оголошена нова безпекова політика. Парламентом було прийнято рішення про відмову від так званого позаблокового статусу, який був не що інше, як хабар Російської Федерації, за те, щоб Україна відмовилась від своєї перспективи стати членом НАТО. Тому наш курс, курс українських Збройних Сил на повноцінне членство в Альянсі, був забезпечений відповідними реформами і відповідним фінансуванням. Коротко по цифрам фінансування. Якщо в минулому році загальний обсяг фінансування склав практично 96 мільярдів, то на поточний рік ми збільшили це фінансування до 113 мільярдів. 100 тисяч нових шоломів і бронежилетів, 34 тисячі нових зразків озброєнь. На озброєння українських Збройних Сил прийнята низка нового модернізованого українського і імпортного озброєння. Проводиться широка реформа українських Збройних Сил, починаючи з логістики забезпечення української армії і закінчуючи фінансуванням Збройних Сил. Окремо зазначу, що в минулому році ми пішли по шляху підвищення соціальних стандартів і заробітних плат для українських військовослужбовців, які несуть службу в зоні антитерористичної діяльності,
поточному році, і дякую за підтримку парламенту, уряду і парламенту, вдалося знайти кошти на те, щоб подвоїти розмір грошового забезпечення для українських Збройних сил. В рамках реформи в українській армії армія одна з перших перейшла на електронні закупівлі. І тільки завдяки цьому близько 200 мільйонів гривень в минулому році вже було зекономлено на тому, що торги щодо придбання майна і матеріально-технічного забезпечення Збройних сил країни були проведені в прозорому режимі. Окремо хотів би зазначити про те, що уряд виконує свою соціальну функцію щодо українських військовослужбовців, які служили в зоні АТО і демобілізувалися. Близько 160 тисяч українських військовослужбовців вже сьогодні отримали статус учасника антитерористичної операції. Разом з нашими партнерами по НАТО ми створили 6 трастових фондів, які проводять реформи в кожному окремому секторі національної безпеки і оборони, починаючи з тренування і обмундирування українських військовослужбовців і закінчуючи новою модерновою логістикою. Завдання уряду і країни полягає в тому, щоб Збройні сили України фактично стали членами НАТО. Це означає, що всі стандарти, які запроваджені в українських Збройних силах, повинні відповідати стандартам Північно-Атлантичного альянсу. В рамках безпекової політики урядом була розпочата програма «Європейський вал». Накінець-то Україна почала будувати кордон з Російською Федерацією. Загалом було побудовано більше 200 кілометрів протитанкових рвів, більше 70 кілометрів огорож, 32 вежі. Встановлено декілька пунктів електричного контролю за державним кордоном. Поки що ми виконали тільки близько 20% тих робіт, які необхідно зробити на державному кордоні. Загальний обсяг, який необхідно збудувати, це 2000 кілометрів, 400 кілометрів, з яких ми сьогодні не контролюємо в силу російської агресії. В рамках нашої безпекової політики Україна зайняла дуже активну позицію щодо притягнення Російської Федерації до міжнародно-правової відповідальності за незаконну анексію Криму, за російське вторгнення на територію Донецька і Луганська і за незаконну окупацію частини території України. До Європейського суду з прав людини подана низка позовів проти Російської Федерації. Також український уряд працює над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Нами, як українською державою, отримана широка підтримка міжнародної спільноти щодо запровадження санкцій проти держави-агресора. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, країни Великої Сімки запровадили проти Росії фінансові, економічні, персональні і секторальні санкції. Окремо, урядом було запропоновано парламенту прийняти закон про санкції, і вперше за історію країни у нас з'явився міжнародно-правовий механізм притягнення будь-якої держави, яка є державою-агресором, а сьогодні це держава-агресор є Російська Федерація, до відповідальності і накладення відповідних санкцій. Рішенням Ради безпеки і оборони України були запроваджені так само персональні і секторальні санкції по відношенню до російських компаній і до російських громадян. На кшталт тих, які були запроваджені останнім часом, коли Україна в тому числі заборонила російським авіакомпаніям користуватися українським простором, авіаційним простором. В рамках нашої нової безпекової політики також була запроваджена нова інформаційна політика. Ми вдячні парламенту за прийняття закону України про іномовлення. Українська інформаційна політика зараз бореться з російською пропагандою, яка є фактично застилим своїм гебесовська пропаганда тільки в російській інтерпретації. Другий блок питань, який безпосередньо пов'язаний в цілому з соціально-економічним становищем країни і фінансуванням української армії, це українська економіка. Ми знаходились і знаходимось в надзвичайно складних економічних умовах. Країна втратила п'яту частину економічного потенціалу держави внаслідок анексії Криму, внаслідок захоплення Донецьку і Луганську. Війна витягує з України мільярдні кошти. Війна відлякує інвесторів. Тому ми в
поточній ситуації зобов'язані були приймати дуже активні дії для того, щоб стабілізувати українську економіку. Так, ситуація залишається складною, але є перші ознаки стабілізації економіки. Вперше за два останніх роки. Третій і четвертий квартал минулого року продемонстрували позитивну динаміку росту валового внутрішнього продукту. В третьому кварталі зростання було 0,5%. Вчора наше агентство статистики оприлюднило останні результати щодо четвертого кварталу минулого року. Ріст економіки в четвертому кварталі склав 1,5%. Я далі скажу про економічні перспективи на 2016 рік. Ми прогнозували економічне зростання в поточному році на рівні 2%. Проте низка нових викликів, які з'явились в світі, можуть підкоригувати наші прогнози. Я хотів би також зупинитися на фіскальному дефіциті, на дефіциті публічних фінансів. Якщо у 2014 році загальний обсяг дефіциту публічних фінансів складав більше 10% за методологією Міжнародного валютного фонду, то 2015 року нам вдалося скоротити дефіцит публічних фінансів в 5 разів. І сьогодні ця цифра складає 2,1%. Завдяки нашій спільній роботі з парламентом, завдяки спільній роботі уряду, вдалося певним чином і покращити бізнес-середовище в країні. Найкращий показник – це, звичайно, іноземні інвестиції. Тут в минулому році був притік іноземних інвестицій, як правило, виключно у банківський сектор, але поки що ми не можемо зазначити, що в минулому році іноземний інвестор прийшов в Україну з тим, щоб далі розвивати економіку. Надто багато викликів і надто багато невирішених проблем. Проте ті регуляції, які ми з вами спільно провели, дерегуляція української економіки, покращення бізнес-середовища, дали можливість піднятися Україні в світовому рейтингу Doing Business in Ukraine на 29 пунктів. Щодо нашої з вами спільної податкової реформи і тих заходів, які необхідно робити для покращення бізнес-середовища. Ми з вами провели надто складні перемовини щодо необхідності проведення податкової реформи. Але дуже добре, коли ми вміємо знаходити компроміси. Україна скоротила кількість податків вдвічі. Нагадаю, що у нас було 22 різних ставки податків, сьогодні їх залишилось 11. Частина з цих податків була скасована, частина з цих податків були злиті в один єдиний податок. Проте одна з ключових податкових змін, яка відбулася в минулому році, це двократне зменшення єдиного соціального внеску. Це про те, що говорилось протягом 20 років, але так ніхто і не спробував це реально вирішити. Ми розуміли всі ризики, пов'язані з прийняттям рішення про двократне зменшення податку на заробітну платню. Перший ризик і основний ризик – це пенсійний фонд країни. У зв'язку з тим, що дефіцит пенсійного фонду є доволі високий, мова йде про те, що уряду необхідно знайти 100 мільярдів гривень на фінансування дефіциту пенсійного фонду. Проте уряд вдвічі зменшив разом з парламентом єдиний соціальний внесок. Це реальний крок до детінізації заробітних плат з одного боку, а з іншого боку це реальний крок до підвищення заробітних плат і соціальних стандартів. Я хотів би повідомити парламенту про перші оцінки того, як зараз виконується наповнення бюджету щодо єдиного соціального внеску. Якщо рахувати арифметично, то ми повинні були би очікувати, що у нас буде падіння доходів від єдиного соціального внеску вдвічі, так як ми вдвічі скоротили ЄСВ. Але останні дані засвідчують про те, що показник надходжень по єдиному соціальному внеску в порівнянні з минулим роком складає 86%. Тобто пішов процес детінізації і пішов процес того, що людям почали платити публічні і чесні заробітні платні, а не заробітні платні в конвертах. Окремо зупинюсь на питаннях дерегуляції. Ми пройшли етап по скороченню низки контролюючих і перевіряючих органів. Ми їх скоротили вдвічі, проте низка контролюючих органів ще й зараз залишається далі на папері, тому що система має серйозний супротив.
Ми вдвічі скоротили кількість дозволів і ліцензій. Було 56 дозволів і ліцензій, зараз їх залишилося 30. В реформі Державної фіскальної служби, на чому я окремо зупинюсь, ми зробили суттєві кроки. В першу чергу це кроки по скороченню кількості фінансових інспекцій на місцях. Зараз така кількість інспекцій складає 161, при тому, що було їх 311. І ми далі рухаємось по системі оптимізації структури Державної фіскальної служби. Ми дякуємо парламенту за прийняття нового законодавства про антимонопольний комітет України, який забезпечує більшу прозорість і незалежність діяльності антимонопольних органів, так як монополії є суттєвою проблемою на шляху створення конкурентної ефективної економіки. ПДВ. Було багато дискусій про те, чи вводити систему адміністрування податку на додану вартість чи ні. У нас тут в парламенті були різні точки бачення, але ми з вами спільно ввели нову систему адміністрування ПДВ. Завдяки цій системі нам вдалося мінімум протягом кожного місяця додатково збирати близько 2 мільярдів гривень ПДВ, при цьому не дати можливості шахраям і фінансовим аферистам, використовуючи недосконалу схему адміністрування ПДВ, витягувати кошти з державного бюджету. Завдяки нашим спільним зусиллям при прийнятті законодавства про бюджет ми разом з вами пішли далі, коли запроваджені нові реєстри по відшкодуванню ПДВ, які дають можливість експортерам і чесним бізнесменам фактично в автоматичному режимі відшкодовувати податок на додану вартість. Перейду до політики державного управління. Окремо також хотів би зазначити, що спільно з парламентом було прийнято рішення про затвердження нового закону України про державну службу. Це революційний закон, який запроваджує нову систему управління державою. В такій системі управління державою вводяться державні секретарі у відповідних міністерствах, а також державні службовці будуть обиратися на прозорих і конкурсних умовах. Ключовий елемент, який потрібен бути в реформі державної служби, це заробітна платня для державного службовця. Два дні тому я підписав листа до наших європейських партнерів з проханням того, щоб на цей перехідний період, коли в Україні складна економічна ситуація, Європейський Союз допоміг і створив фонд безпосередньо для державних службовців, щоб збільшити розміри заробітних плат в державній службі. Це є ще один елемент, яким чином боротися з корупцією в державному секторі економіки. Окремо в політиці державного управління – це децентралізація. Процес децентралізації почався в уряді тоді, коли чинний голова Верховної Ради України обіймав посаду віце-прем'єр-міністра країни. Тоді ми почали реальні зміни і реальну децентралізацію. Розпочали ми з фінансової децентралізації. Були скептики, які казали про те, що новий бюджетний кодекс не запрацює, які казали про те, що це тільки доходи на папері, але не реальні доходи, які отримає місцева громада. Треба говорити тільки цифрами і фактами. Факт наступний. Доходи місцевих бюджетів в минулому році зросли на 42,5%. Факт наступний. В грошовому виразі це плюс 24 мільярда гривень, які поступили до місцевого самоврядування, які відправили на лікарні, школи, дороги, інфраструктуру і на виконання функцій місцевого самоврядування. Ми провели дуже серйозну спільно з вами роботу по дерегуляції, по відкриттю реєстрів і по передачі фактично бізнес-дерегуляції на місця. Така регуляторна функція передбачає те, що в Україні створюються і далі центри надання адміністративних послуг. Я окремо хочу відзначити позицію Міністерства юстиції про те, що Міністерство юстиції передало свої функції, які раніше тримались десятками років, виключно в центрі, з тією метою, щоб контролювати все і збирати гроші з усього. Воно передало ці функції по реєстрації підприємництва, бізнесу, видачі різного роду довідок і сертифікатів безпосередньо на місця. І з цієї трибуни я закликаю органи місцевого самоврядування скористатись цим, так як відповідно до законодавства вже 7 тисяч нотаріусів на місцях скористались цим, і це дає можливість людини,
не їхати в область, не їхати в Київ, а у себе, там, де він проживає, отримати сервіс і послугу від держави. Ми в поточному році в бюджеті забезпечили фінансування 159 об'єднаних територіальних громад. І цей процес піде далі. В минулому році ми спільно з вами прийняли рішення про формування Державного фонду регіонального розвитку, про видачу субвенцій на соціально-економічний розвиток відповідним регіонам. Загальний обсяг коштів, який пішов на ці програми, складає 3,3 мільярда гривень. 844 об'єкта в різних містах і селах були побудовані, в тому числі і завдяки позиції політичних партій і депутатів-мажоритарників, так як це був публічний прозорий процес визначення проєктів, які необхідні для конкретної територіальної громади. Але цей процес треба продовжувати далі. Наприклад, дуже чудовий приклад нашої спільної співпраці по зміні системи державного управління – це тоді, коли ми тут в парламенті прийняли рішення про те, як профінансувати дороги. Дорога Львів-Івано-Франківськ накінець-то з'явилася. І це було спільне рішення всіх членів парламенту, і уряд це зробив. І ми далі будемо продовжувати будувати дороги і вкладати кошти в конкретну інфраструктуру. Нова енергетична політика. Шановні члени парламенту, я вас хочу привітати з тим, що ви є той парламент, і ми є той політичний клас і та коаліція, яка вперше за всю історію української незалежності не купила у Російської Федерації протягом зими жодного кубічного метра газу. Зараз в наших резервах знаходиться більше 10 мільярдів кубічних метрів газу. Якщо зрівняти це з показником минулого року, то це на 2 мільярда кубічних метрів газу більше, ніж було в минулому році. Завдяки нашій програмі енергоефективності нам вдалося зменшити споживання природнього газу на 20%. Це 20% менше грошей, які пішли на рахунки російського «Газпрому», за які російський «Газпром» купує танки, літаки і фінансує свою армію разом з кремлівським режимом. І це є наше досягнення. В енергетичному секторі нам також на кінець-то вдалося відмовитись від посередників, газових олігархів і різного роду тіньових схем, які існували в українському газово-енергетичному секторі. Зараз українська компанія НАК «Нафтогаз» купує природній газ виключно за прозорими і публічними контрактами Україн, членів Європейського Союзу і у провідних 6 найбільших європейських компаній. Ціна, за якою ми купуємо в Європі, нижче, ніж та ціна, яку нам запропонував російський «Газпром». Окремо хотів би відзначити, що Україна розпочала судові спори ще минулого року проти російського «Газпрому» по двом контрактам. Перше – це контракт купівлі-продажу. Україна вимагає з Російської Федерації 14,5 мільярдів доларів США. Другий – це транзитний контракт, відповідно до якого Україна вимагає від російського «Газпрому» 8,2 мільярда доларів США. Позови розглядаються в Стокгольмському арбітражному суді. Я не хочу бігти наперед, але сподіваюсь, що до кінця поточного року відповідні рішення Стокгольмським арбітражним судом будуть винесені на нашу користь, тому що у нас правильна позиція. Ми спільно з вами в рамках нашої енергетичної політики змінили ставки ренти на видобуток природного газу. Є два перспективних плани. Якщо ми будемо активно рухатись по шляху реформ, якщо ми будемо активно запроваджувати заходи енергоефективності, то ми в стані протягом вже 5 років стати енергетично незалежною державою і виключно покладатися на власні ресурси природнього газу.
Нам вдалося утримати високу ставку для так званої спільної діяльності, тому що це темна і це фальшована схема. І ми вкотре закликаємо тих, які вкрали ліцензії, ще раз усвідомити, що іншого шляху не буде. Ставка 70% є, була і буде залишатися. Виключно прозорі контракти і виключно прозорі угоди про розподіл продукції. В енергетичному питанні. Уряд найбільше критикували, уряд взагалі критикують постійно, і це нормально, ми за це звикли, і ми вам за це щиро дякуємо, але уряд критикували за нашу тарифну політику. Так, ми змінили тарифи, і ми пішли по шляху того, щоб поставити ринкові тарифи в цілому по країні. Нам вдалося на першому етапі забезпечити так звану пільгову норму для громадян України, яка складає 200 кубічних метрів на період опалювального сезону. Ми усвідомлювали про те, що багато мільйонів українців будуть не в стані заплатити такі високі тарифи. Саме тому був запроваджений інститут субсидій. І в соціальній політиці я на цьому зупинюсь. Але ті, хто потребують допомоги від держави, вони отримали субсидії. А ті, хто багато заробляють, мають великі хати і повинні економити, і не повинні витягувати гроші з кишені бідної людини, повинні звикнути до того, що це ринковий тариф, треба менше споживати газу і треба запроваджувати заходи енергоефективності. Окремо в енергетичній політиці зупинюсь на одному з найбільших ризиків для України. Такий ризик є будівництво Північного потоку. А точніше, другої лінії Північного потоку. І я публічно звернувся до наших європейських партнерів з тим, щоб Північний поток був заблокований. Що означає будівництво Північного потоку для України і для Європи в цілому? Це означає, що російська мета полягає в наступному. Здати на металобрухт українську газотранспортну систему, обійти Україну, позбавити Україну, Словаччину і Польщу мільярдних доходів від транзиту газу і фактично створити ще одну монополію на енергетичному ринку Європейського Союзу. Низка країн-членів ЄС уже виступили з жорсткою критикою будівництва Північного потоку. Європейська комісія почала розглядати питання щодо доцільності будівництва Північного потоку. Північний поток повинен бути заблокований. Це загроза національній і енергетичній безпеці України і низки країн-членів Європейського Союзу. Українська газотранспортна система є модернізованою, вона може отримати інвесторів від наших західних партнерів. Це найкоротший і найдешевший шлях транспортування газу до країн-членів Європейського Союзу. І ми довели протягом останніх років, що Україна є надійний транзитер. І ми залишимося надійним транзитером і певні, що наші європейські партнери готові підтримувати Україну і насправді європейські принципи енергетичної незалежності. Окремо хотів би зупинитись на питанні управління об'єктами державної власності. І подякувати парламенту за щойно прийняття закону України, який дає можливість розпочати прозору процедуру приватизації. В минулому році нами була заблокована процедура приватизації Одеського припортового заводу, тому що було зрозуміло, що ніякий не приватний інвестор, а місцевий олігарх один чи другий прийде, купить 5% і таким чином віджене реальних іноземних інвесторів від приватизації об'єктів державної власності. Другий блок, який стосується управління тих об'єктів, які зараз не можуть бути приватизовані, але де необхідна зміна системи менеджменту і системи управління таких компаній. В минулому році вперше за допомогою USAID і наших західних партнерів з'явився звіт про роботу 100 найбільших українських державних компаній. Тобто публічна фінансова звітність 100 найбільших державних компаній була оприлюднена. Ми в минулому році започаткували так званий номінаційний комітет. Номінаційний комітет по призначенню керівників державних компаній. 277 керівників державних компаній було призначено через номінаційний комітет. В чому була мета і є мета створення такого номінаційного комітету?
Я вважаю, що ні уряд, ні міністри, ні прем'єр, ні політики, ні адміністрація, ні будь-хто інший не повинні мати відношення до призначення державних керівників і до безпосереднього управління об'єктами державної власності. Завдання – це створення незалежного номінаційного комітету, де 5 осіб є незалежні. Прозорий конкурс, як проводився конкурс по низці державних компаній, і призначення таких керівників з конкретними KPI для такого керівника. Я можу тут відзначити, наприклад, хороший приклад, один з найкращих прикладів – це реформування НАК «Нафтогаз України». Інститут незалежних членів спостережної ради, інститут фактично незалежного директора і повна деполітизація і відсутність будь-яких політичних впливів на одну з найбільших державних компаній. Нам вдалося спільно з вами повернути контроль над компанією «Укрнафта». І після проведених зборів акціонерів туди призначений новий керівник компанії «Укрнафта» і уряд в минулому році, накінець-то, за 5 років вперше, отримав дивіденди від компанії «Укрнафта» в розмірі 1 мільярд 780 мільйонів гривень. Проте фінансова стабілізація компанії «Укрнафта» далека від досконалості. І треба буде вживати спільних заходів для того, щоб компанія, де 51% належить державі, залишалась ефективною, не дивлячись на ціну на нафту $30, що є вкрай складно для будь-якої енергетичної і нафтової компанії. Уряд розпочав перевірку 20 державних компаній, і Державна фінансова інспекція, а точніше зараз нова Державна аудиторська служба, проводить відповідну роботу. Нова продовольча політика. Я хотів би коротко проінформувати вас про те, що було досягнуто в минулому році. У минулому році Україна продемонструвала рекордний обсяг експорту – 35 мільйонів тонн зернових. Загальний обсяг коштів, який отриманий від експорту української аграрної продукції – складає $11 мільярдів США. Це валюта в країну, і це фінансова стабілізація країни в тому числі. Що нам вдалося зробити? Російська Федерація, як і очікувалось, за те, що Україна зробила свій європейський вибір, за те, що Україна підписала угоду про зону вільної торгівлі і почала її виконувати з Європейським Союзом, ввела торгівельне ембарго проти українських товарів. Україна відповіла контрзаходами. Проте нам необхідно шукати нові ринки. Хочу привітати членів парламенту з тим, що після того, коли ви ратифікували угоду про політичну асоціацію і економічну інтеграцію з Європейським Союзом, 10 українських аграрних компаній вже зайшли на європейський ринок, який є дуже конкурентний і дуже складний. Тому що, як правило, конкуренція в аграрному секторі найсильніша. Але це вже зроблено. Далі ми шукаємо і диверсифіковуємо ринки. Ми суттєво зменшили, фактично в 4 рази, залежність української економіки від Росії. Частка експорту до Російської Федерації в аграрному секторі всього-навсього складає 2%. Зараз вже 9 країн – це є нові ринки для української товарної продукції. Це ЄС, Ізраїль, Саудівська Аравія і я окремо відзначу Китай. Так само рекордні обсяги експорту до Китаю в поточному році. Новий світ, який є українським брендом, ми відвоювали. І зараз українське шампанське «Новий світ», яке знаходиться в Криму, тому що Крим – це Україна, розливається в Україні і це наша торгівельна марка. По підтримці аграрного сектору. В цьому році змінилася система підтримки аграрного сектору. В минулому році весь ПДВ йшов безпосередньо аграріям. В цьому році ми знайшли з вами компроміс через складний діалог, яким чином підтримати аграріїв. Але тих 300 мільйонів гривень, які були на компенсацію процентної ставки для українських аграріїв, дали можливість залучити аграрному сектору близько 8 мільярдів гривень кредиту, в тому числі і малим фермерським господарствам.
Близько 2 мільярдів коштів – це були кошти від наших європейських партнерів, західних партнерів, як донорські кошти на розвиток малого і середнього підприємництва в аграрному секторі. Україна займає перше місце серед всіх країн світу по олії, Україна займає перше місце по меду, Україна займає 3-є місце по зернових. Щодо соціальної політики. Не дивлячись на те, що ситуація була вкрай складна, уряду вдалося своєчасно виплачувати всі заробітні платні і пенсії протягом останніх 2 років. Уряду в минулому році разом з парламентом вдалося підвищити соціальні стандарти на 13% і 19% відповідно. Ми спільно з вами скасували спеціальні пенсії. Ми запровадили інститут субсидій, який покриває 5,5 мільйонів українських сімей, які потребують допомоги від держави і отримують таку допомогу від держави. Програма по учасникам АТО, розпочинаючи з того, що 7 тисяч учасників АТО отримали допомогу від спеціального департаменту щодо оформлення земельних ділянок і закінчуючи широкою програмою по реабілітації, лікуванню учасників антитерористичної операції. Найбільшим також в соціальній сфері викликом для нас це були тимчасово переміщені особи. Офіційно зареєстровано тимчасово переміщених осіб 1,7 мільйона громадян, яким ми здійснюємо виплати, яких треба інтегровувати, яких треба працевлаштовувати, яким необхідно допомагати. В освіті, завдяки спільній співпраці з нашими європейськими партнерами, ратифікована парламентом і підписана урядом угода «Горизонт 2020», яка дає можливість українським науковцям доступу до фінансових і наукових ресурсів Європейського Союзу. Закон про вищу освіту був проголосований, він зараз реалізується. Порядок денний, завдяки, до речі, цьому закону скасовано, а точніше ліквідовано 80 так званих вищих навчальних закладів, які займалися тільки друком дипломів і калічили дітей, а не давали знання. Проте в освіті нам треба далі рухатись, в першу чергу, дошкільна, науково-технічна і середня освіта. В охороні здоров'я накінець-то зроблений крок – чи про міжнародні закупівлі, і ви знаєте, що останні міжнародні закупівлі відповідних медичних препаратів дали можливість зекономити нам близько 60% від суми, яка йшла на відповідну державну закупівлю. В культурі ми ратифікували угоду «Креативна Європа». Це доступ до 1,5 мільярда євро країн-членів Європейського Союзу для того, щоб українська культура, вона є європейською культурою, гідно розвивалася в великій європейській сім'ї. На українське кіно в цьому році ми також знайшли 264 мільйона гривень, і тому важливо, щоб українське кіно розвивалось. Це найкраща відповідь на будь-яку російську агресію і на будь-яку російську пропаганду. Шановні члени парламенту, зараз я хотів би поговорити про 2016 рік і просив би вашої уваги послухати, що нас чекає, незалежно від того, який тут буде уряд і хто буде прем'єр-міністром. Завдання для країни. Найбільший виклик для країни – це боротьба з бідністю і створення робочих місць. Для цього країні необхідно залучати інвестиції. Для того, щоб залучити інвестиції, треба провести чесну і прозору приватизацію. Я закликаю членів парламенту скоротити перелік об'єктів приватизації, які не підлягають продажу, залишити виключно стратегічні об'єкти, виставити все на публічні торги і дати можливість створювати робочі місця і залучати сюди інвестиції. Друге – це нові ринки. Угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом – це суттєвий прогрес, але цей прогрес треба опановувати. Так само, як і нам далі необхідно продовжувати переговори і підписати остаточно угоду про зону вільної торгівлі з Канадою, яка вже парафована, угоду про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Вчора ми з прем'єр-міністром Туреччини домовились про поновлення переговорів, які були зупинені у 2013 році, з Ізраїлем і з іншими країнами. Державна фіскальна служба. Широка і масштабна реформа ДФС. Я прошу підтримати позицію уряду в тому,
щоб 4 митниці отримали міжнародних радників, які би запровадили нові стандарти управління митницями. Це означає, що на таких митницях запроваджується програма твінінгу, запроваджується новий інформаційний продукт і нова IT-система, і запроваджується нове відношення до підприємця, фактично при допомозі західних фірм, які знають, які стандарти повинні бути і які допоможуть в якості експерименту на цих 4 митницях навести лад. Я вже 5 хвилин. Може, це останній виступ. Послухайте. Нащо так песимістично, Арсеній Петрович? Будь ласка, 5 хвилин ще додайте. Тепер по податковій міліції. Податкову міліцію треба на кінець-то скасувати. Я прошу підтримати рішення про створення служби фінансових розслідувань європейського зразка, демілітаризовано, без пагонів, без того, щоб вони займалися рейдерством, а з тим, щоб вони притягали до відповідальності реальних порушників податкового законодавства, тих, які крадуть з бюджету. Дерегуляція. У нас є багато спільних напрацювань. Продовжуємо шлях по дерегуляції, по зменшенню дозволів і по зменшенню впливу центрального уряду, місцевих урядів безпосередньо на бізнес. Соціально-економічна стабілізація. Хто би не був прем'єром і який би уряд не був, іншого варіанту, ніж продовження співпраці з міжнародними фінансовими організаціями і в першу чергу з Міжнародним валютним фондом не існує. Якщо в когось є інший рецепт, вийдіть і покажіть, де взяти мільярди доларів на те, щоб збалансувати платіжний баланс держави, на те, щоб стабілізувати банківський і економічний сектор країни. Я так само публічно заявляю, що в минулому році вся українська влада, відповідно до програми дій уряду, яка схвалена парламентською коаліцією, зобов'язана далі проводити реформу енергетичних тарифів. Наступний етап зміни енергетичних тарифів і фактичного їх підвищення – це 1 квітня. Тому я так само публічно заявляю про те, що це відповідальність всього політичного класу. Той, хто потребує субсидій, той її отримує, але тарифи повинні бути ринкові. Третє – це державні банки. Стратегія державних банків затверджена. Так само, повна деполітизація державних банків. Уряд докапіталізував їх на 15 мільярдів гривень. Але щоб банківський сектор був стабільний, треба продовжувати програму з нашими західними партнерами МВФ і Світовий банк. І щоб бізнес розвивався, треба давати дешеві і довгі кредити для української економіки. А це можливо тоді, коли ми виконаємо ціловий показник інфляції – 12%. Чим нижча інфляція, тим нижчі ставки в реальному секторі економіки. Це можливо тільки тоді, коли ми залишаємося на шляху реформ, який ми пройшли останніх 24 місяці. Корпоративне управління державних компаній, топ-50 державних компаній отримають нових керівників, політично не заангажованих, незалежних, з відповідними фаховими кваліфікаціями. Наше завдання – це продовження політики «Держава для людей», сервіси від держави. Це національна поліція, це дерегуляція, це передача функцій по реєстрації вниз на місця, це спрощення бізнесу, спрощення порядку реєстрації. Ми накінець-то добились того, що бізнес реєструється за 24 години. Наше подальше завдання – це реальна, а не на словах, боротьба з корупцією. Створені десятки антикорупційних органів. Ми забезпечили фінансування всіх антикорупційних органів, починаючи з Національного антикорупційного бюро, закінчуючи Національним агентством запобігання корупції. Сьогодні парламент прийняв рішення про відновлення електронного декларування для чиновників. В рамках нашої боротьби з корупцією уряд робить свою роботу. Це наведення ладу в державних компаній,
Це прозорість, це деполітизація, це відсутність політичного втручання, правоохоронна система, прокуратура і антикорупційна прокуратура робить свою роботу. Це притягнення до кримінальної відповідальності. Але це можливо зробити тільки тоді, коли в країні чесна і незалежна судова система. Парламентом зроблений перший крок про зміни до Конституції. Ви їх прийняли в першому читанні. Проте я прошу членів парламента, щоб такі зміни були не косметичні. До другого читання необхідно прийняти новий закон про статус суддів і судоустрій, який би не просто перепризначив суддів, а переатестував кожного суддю. І той, який вчинив злочин або виніс неправосудне рішення, повинен покинути суддівську мантію, бажано в наручниках. А той, який далі чесно служить, продовжує служити і виносити рішення іменем України, а на посади тих, які звільнені, нові українські судді. Шановні члени парламенту, вам сьогодні приймати рішення. Цей уряд зробив максимум, що міг зробити. Ми робили це в дуже складній політичній, економічній і соціальній обстановці. Багато що нам вдалося завдяки спільній співпраці з парламентом. Ми чудово усвідомлюємо про те, що є незадоволення. Незадоволення урядом, незадоволення парламентом, незадоволенням всіма інститутами української влади. Але я вас закликаю, незалежно від вашого рішення, ми не маємо права зупинятись. Ми зробили фундамент нової країни. Давайте збудуємо разом нову українську хату, нову європейську Україну, на яку заслуговує цей народ. Ми приймемо будь-яке рішення цього парламенту. Незалежно від цього рішення, я прошу парламент, президента і відповідальний політичний клас рухатись далі шляхом реформ. Це єдино правильний рецепт для нашої країни і для нашого майбутнього. Слава Україні!